У літописах відлуння твоїх кроків. Виставку під такою назвою відкрили в Державному архіві. Вона складається з кількох розділів і висвітлює чимало цікавих віг з історії Тернополя періоду 19-20 століття. Цю виставку присвятили 475-й річниці з часу першої писемної згадки про Тернопіль. Документи про минуле нашого обласного центру зберігаються в багатьох фондах архіву. Серед них Тернопільський міський магістрат, воєводське управління, міська управа. Історія нашого міста – це історія славного міста, файного міста Тернополя. От, наші працівники намагалися зібрати сам більш такі унікальні моменти історії міста Тернополя. Робочу групу, яка працювала над створенням цієї експозиції, очолює головний спеціаліст Держархіву в області Тетяна Маркевич. Вона знає історію кожного документа – листівки, фотографії, представлених на виставці. Багато документів з історії міста можна відшукати в таких фондах Державного архіву, як Тернопільське повітове староство, Тернопільське воєводське управління, Тернопільський міський магістрат та багатьох інших. Саме документи з цих фондів і стали основою для експозиції цієї виставки, яка складається з декількох розділів і охоплює період кінця 19-го і 20-го століття. Цікаві матеріали, присвячені сучасним подіям в Україні, зберігаються в архівному фонді і колекція документів про героїв Небесної Сотні, Революції Гідності та бійців з Тернопільщини, які загинули в зоні антитерористичної операції. У формуванні цього фонду брав участь військовий журналіст і волонтер групи «Схід та Захід Єдині» Ігор Крочак. З останньої поїздки в зону АТО він привіз кілька нових експозицій. Ми бачимо реальну війну гібридного типу, частково десь позиційного типу, така як були бої за Тернопіль, тобто глибоко шалоновану оборону, це в районі Пісок, в районі блокпост, верніше позиція Мазепа наша. Ми їм зробили прапор з гетьманом Мазепою, хлопцям привезли, вони його підняли на флагштоці, причому зразу ж почався обстріл. Тобто там на тім боці в біноклі дивляться, побачили синьо-жовтий прапор з хрещеними шаблями і з портретом Мазепи. І це зразу їх рознервувало так, що вони, незважаючи на всякі мінські домовленості, почали лупашити з мінометів, з усього цього. А ми хлопцям привезли кілька таких прапорів, зроблених попростіше, а один зроблений так, ну, з такого матеріалу нормально. Не з порожніми руками прийшов привітати з відкриттям виставки заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації Віктор Шумада. Він подарував Державному архіві колекційну монету, яку випустили з нагоди 475-ї річниці Тернополя. Дуже добре, що сьогодні така відкрилась виставка, де дійсно можна побачити те, яким було місто колись, яким чином воно розвивалось. У нас є карти, де видно, які були парки, де були сквери, де була житлова забудова. Тобто ми можемо через призму віків, через призму змін бачити, як наше місто розвивалось. Маємо можливість побачити тут документи, яке було господарське життя, яка була преса, десь якісь є певні журнали, газети. Тобто це все досить цікаво. Переконаний, що цю виставку буде цікаво відвідати тернополянам, цікаво буде відвідати учням, студентам і зможуть дійсно багато чого цікавого дізнатись про наше місто.